принципе, 2 сантиметра да, на 2 метр сантиметра, я должно быть, тоже да. думаю, что... Оно так и есть. Да. Где-то сантиметров 8 опустился. Да ничего страшного. Что, ниже? Чуть-чуть уклон меньше сделаем. Далеко пойдем с той стороны. Целый горят. Да. Застряла, притянула добрячую. Ага. Ну вот такой у нас получается. Да. Одна
идет пол, потом вторая и идет плитка. Ну вот, 16 жовтня 2024 року. Це вже ми вже вскрили вскрили дерев'яні ті лаги. Ось вони. І тепер будемо вже виводити, видно вже, виводити на накладку. Ну так, як будто вже я все підготовив. Одне, що я ще на трубу сьогодні заказав, тільки це вони поки привезуть. Ну, ми якраз закінчимо камін, а потім вже поставимо і витяжку. Ось так ми трудимося. Сейчас я иди поотдыхаю. Ага. О, все, уже видно, да. Этот будет такой самый, как этот, там проложено. Ага. Тут огнеупорчики пройдут сейчас. Ага. Вот, все. Ну все, хорошо. Потом вечером сейчас Да, вечером потом. Она я почище сниму. будет, я уберусь тут. Ну от, на сьогодні ми вже закінчили підготовку. Це наші квіти, які гарні. А ось наша дирка, яка вже прибита. І все вже зроблений, зроблена підстілка вже під камін. Все, ми вже його закінчили. А ось наш камін, наша плитка, яка буде ложиться тут. Так що все вже добре. Так що хай висихає, все добре. Ну вот они идут наши обои. Вот окно у нас с шторами, а вот обои наши. Они еще красивые, так что все хорошо. А это плитка, которая станет, и сам этот камин. Он там с этим. Так что все хорошо. Двигаемся дальше. И наша дырочка. Все хорошо. Дев'ятнадцяте жовтня 2024 року. Все, кажеться, вийшло вже на фінішною. На понеділок будемо вже ще один ряд ложити. І треба вот таку плитку достати. Вместо мраморной положится вот сюда. Потому что зеленая не подходит плитка. Ну ничего страшного. Возьмем такую плитку, она будет красивее смотреться. И даже сходится с кирпичной кладкой. Ну вот, где-то так будет выглядеть. Вот оно и красиво. Ну а наш цветочек, конечно, самый лучший. Всем гарного дня. Да, 22 жовтня 2024 року. Що мені подобається, те ще процес пішов. Ми вже положили плитку на половую. Вона не відрізняється. Ми потім ще зробимо смужечки, ну, украшати будемо. І все, і зверху так же само буде така ж плитка, ми вже її закупили. Так що процес, як полагається, йде.
Всім гарного дня. Чоночки всім. Все, сьогодні закінчили. Просто на завтра ставили іще зліва треба буде, і справа. Ну, поки на сьогодні все. Ну ось, 8 листопада 2024 року ми сьогодні вже заложили останній, так би сказати, камінь, который будет украшать наш камин. Все. Сегодня мы вот это уже положили. Сейчас оно должно на завтра высохнуть. И уже завтра положим плитку. Вот так она где-то будет выглядеть. Ну, вот тут обрамление будет. Ну, по крайней мере, мы двинулись. Ну, на том и будем рады. 9 листопада 2024 року. Мені дуже подобається мій камін. Все вже закінчуємо. Осталося небагато розшивки, а так уже все добре, все гарно. Освободили місто, шкаф освободили, сьогодні знесли в підвал. Так що. Ну і камін вже готовий. Чуть-чуть там підробити, так, підкрасити. А так він вже готовий. Ось так він виглядає. Це душенька тут ще треба зробити. Вон же труба йде. Ну, сделаем такую штучку, закроем. Так что все, камин, можно сказать, уже на 99,9% уже готовый. Осталось только провести трубы наверх и можно подпалывать. Так что всем гарного настрою. 10.09.2024 года. Все. Цветы есть. О, Машка пришла. Машка пришла принимать. Вы посмотрите, как она смотрит это все. Это же не первое. Это Машка, куда ты идешь? Вау. Она уже приняла то, что свершилось. Прекрасные свечи, прекрасный камин, прекрасные цветы. Наконец-то моя мечта свершилась. Всем хорошего настроения. 17 листопада 2024 року. Ось закінчили ми наш камін. Ось так не получился. И наша каминная комната вот так получилась. И дякую Островерхому. Виявив, що у нас телевізор. Дякую вам. Не забувайте, це ваше. Дякую за підтримку. І ось наш знаменитий камін. Ну, ось десь так. Підготовка до зими завершена. Всім гарного вечора, гарного настрою. Вот. 20 листопада. У нас кожен день щось нове. Сьогодні приїхав Таршем. Ось такий у нас тепер стався все.
Отак зараз він виглядає зараз. Ось. Ну, саме головне не те. Саме головне, що у нас сьогодні я вже поставив трубу. Все, вже вона стоїть. Правда, її з цієї сторони не видно, але вона вже стоїть. Вже зробила Машка, вже прийняла у нас этот камінний зал. Да, Машка? А їй тут подобається. Що моя малышка? Що ти хочеш сказати? А, Машка? Ну, передай привет всем. Передай. Она у нас, когда мы только запустили, она у нас приняла первое. Ну вот, устанавливаем уже трубы. Осталось немножко. Да. А смотрится красиво. Вау. На высотнике. Ну вот, и приехали дрова. Приехали как раз вовремя. Дождь идет. А что делать? Что делать? Когда... Ого, сколько дров. На целую зиму хватит. Ну что, тебе же надо заносить. Что делать? Да, вот такие дрова. Как раз ну, будем заносить, буду заносить сейчас. Там чуть-чуть мокровато. А что делать? Ну, дождь идет. У нас такая погода дождевая. Вот наши машины все стоят тут. Ну, выгрузился, слава богу. А за Чаплынки привезли дрова эти. Все, хорош. Всем гарного настроения.